Сегодня Андрею Кузьменко исполнилось бы 50. В память о музыканте в Кривом Роге провели автопробег. Собрались друзья, коллеги и поклонники. В сопровождении полиции колонна проехала от центрального рынка до места трагедии. Напомню, роковая авария произошла в 30 километрах от Кривого Рога. На месте ЧП установили памятный крест. Друзья и поклонники вспоминают Андрея, его любовь к жизни, желание всем помочь и неудержимое стремление бороться за правду. Завжди, наприклад, їдучи в машині, завжди з ним консультуюсь, нібито він живий, все в порядку, ніби як би він відповів, так я і роблю. Тобто він в мене весь час, кожну хвилину в житті. Йому повно сьогодні 50 років. Дякую за ту творчість, яку він дав, що ми маємо можливість його слухати кожного дня. Нема дня, щоб я його не слухала і не згадувала.